Вітаю вас. Інформаційна служба телеканалу АТВ об'єктивно про найактуальніші події регіону 12 жовтня. Сьогодні у випуску. Сумський центр служби крові може опинитися під загрозою втрати свого статусу. Марш нової української армії вперше пролунав у Сумах. Традиційний ярмарок до свята Покрови розгорнули на центральній площі Сум. Ті, хто зазвичай допомагає при важких хворобах, складних операціях, аваріях, тепер вимушені звертатися по допомогу самі. Сумський центр служби крові може опинитися під загрозою втрати свого статусу, а відтак лідируючих європейських позицій і перспектив. Причина тому – законопроект, внесений на розгляд Верховної Ради. У ньому йдеться про 100% повернення центрів крові у комунальну власність. Сумський обласний центр служби крові – заклад унікальний. Працює на засадах державно-приватного партнерства. 25% акцій належить обласній раді, 75% – компанії «Біофарма». Завдяки інвестору центр має сучасне обладнання. Всі процеси в ньому відповідають європейським стандартам. Продукцію роблять, да, із крові, і лікарства, і все. Самого високого качества, де дають 100% гарантію, що ніхто ніколи в житті не заразиться. Треба розвивати таке партнерство. Потому что оно дает результаты. И там, где надо там действительно помочь какому-то больному ребенку, всегда они помогают, идут навстречу и никаких денег не берут. Оксана Смольникова пам'ятає, як 10 років тому за тромбоконцентратом для онкохворої дитини доводилось їздити до сусідів на Харківщину. Там часто отримували відмову, бо в пріоритеті свої пацієнти. З оновленням Сумського центру служби крові ситуація кардинально змінилась. Наші зараз батьки не знають, що значить заплатити за тромбоконцентрат. За Р-масу, за плазму. То есть они даже цен не знают на все это, вы понимаете? То есть если 10 лет назад мы со своего кармана должны были достать эти деньги и поехать еще доставить это сюда на себе, то сейчас этих рисков нет. Досвід партнерства влади і бізнесу виявився вдалим. Сумський обласний центр служби крові став флагманом галузі, а Суми – донорською столицею України, що підтверджується сертифікатом Національної книги рекордів. Численні закордонні вітчизняні делегації відзначили – центр – зразок для реформування всієї галузі. Саме про реформи і йдеться у проєкті закону про донорство крові та її компонентів. Щоправда, одна із статей не допускає можливості розвитку нових форм організації центрів, а веде мову про 100% повернення закладів у комунальну власність. Я восприняла эту статью, лично я, как национализация Сумского областного центра службы крови. То есть единственного центра, который соответствует всем международным стандартам, который вообще единственный в Украине такой. И наш центр – это один из лучших центров в Европе. Загроза втратити статус, а з ним інвестора і перспективи розвитку центру змусила звернутися за допомогою. Громадські організації, партнери, донори підписали звернення до обласних депутатів з проханням захистити центр крові. Хоч в комітетах Верховної Ради і говорять про 170 мільйонів доларів на оновлення станції переливання крові, цього за попередніми підрахунками вистачить лише на 13 установ, а їх в Україні майже 60. Без вливання денежних средств практично ми не можемо досягати рівня якості переробки крові. В виде ее безопасности в первую очередь, да, и в виде тех европейских изостандартов, которые требует сегодня Европа. За умови прийняття нового закону, функціонування та оснащення закладів служб крові повністю залежатиме від фінансування місцевих бюджетів, для яких це непосильний тягар. Ми будемо відстоювати, не знаю, як ще, будемо юридично відстоювати. Ну, ви самі розумієте, ну, нельзя подавати примір для того, щоб вже ж оно все працює, да? А ми зараз візьмемо, на чому сказати, давайте в государство візьмемо. А ви спросили, у нас є можливості, да? Де ми будемо брати обладнання, коли це буде, коли це буде. І що ми залишимо людей без крові? Тому треба підходити по-хазяйськи до цього, з соображенням, я вважаю так. А хтось там приходить, попіариться перед виборами, ну, слухайте, знайдіть іншу тему і піаритесь. Підтримують голову ради обласні депутати, які самі є донорами. Немаловажно те, що сьогодні наша обласна і дитяча лікарня, і городська в тому числі, вони оснащені практично на 100% препаратами из крови. Нужен особый подход. Сама статья вот эта 26-я, она, ну не знаю, ее, на мой взгляд, ее надо все-таки доработать и проработать. И депутаты
Верховные Рады должны каждый, вот знаете, как мне кажется, на примере нашей области надо посмотреть, все взвесить и потом уже эту статью уже четко оттачивать. Сегодня, знаете, псевдореформаторы пытаются, знаете, вот сделать из службы крови там, государственными или коммунальными, да, вот центрами. К чему это приведет? Не будет так влаживать государство столько денег, как сегодня влаживает частный бизнес. И я уверен, что государство не должно влазить со своими, там, знаете, какими-то хотелками или что-то. Есть хорошо развитая структура, хорошо она занимается, есть там 25% акций или засновники областной рады. Поэтому они должны всячески помогать. Поэтому ми, як депутати, будемо стояти на вашій стороні. Аби зберегти унікальний обласний заклад, депутати Сумської обласної ради на найближчій сесії звернуться до колег у парламенті з проханням вивчити досвід Сумського обласного центру служби крові і відповідально поставитись до розгляду проекту закону про донорство крові. Ольга Галицька, Максим Ткачов, Андрій Чишенко, АТВ. Складні операції без великих розрізів. Лікарі Сумської обласної лікарні виконують новим малотравматичним методом лапароскопії все більше оперативних втручань. У рамках обміну досвідом сучасна операція була проведена сумським хірургом спільно із київським колегою. Щодня 25-30, а щорічно 12 тисяч операцій найвищого рівня складності. На цьому поверсі у першому корпусі обласної лікарні практично без перерви працює кілька операційних. Лікар-уролог Андрій Колісниченко сьогодні оперує в парі з київським колегою. Установлений діагноз аденома предстательной железы. Розмір його доволі значительний, тобто до 100 кубических сантиметров. Поэтому в данном случае будет выполняться методика, одна из разновидностей методик по удалению предстательной железы, аденома предстательной железы, это позаделонная аденомэктомия. В цьому випадку хірурги Сумської обласної лікарні діляться напрацьованим досвідом – знайти найменш травматичний спосіб втручання. Без вскриття мочового пузыря, без травми його стінки, без травми шийки мочового пузыря, считается более щадяще, чем другие виды оперативных пособий при таких случаях. Ну, это открытая операция. Сьогодення медицини – це малоінвазивні хірургічні втручання, метод лапароскопії. Тож тепер київський хірург підказує сумському колезі найтонші нюанси операції, яку спеціальними мікроножицями виконують під мікроскопом. Те же самые хирургические манипуляции, которые выполнялись раньше открытым способом. То есть стопроцентно практически то же самое делается, только из вот этих вот трех небольших дырочек, отверстий, которые здесь в животе мы наблюдаем, вместо разреза, который был бы отсюда до сюда 15 сантиметров через все ткани. Хірурги Сумської обласної лікарні до 80% операцій виконують нині саме лапароскопічним методом. Ендоскопические малоинвазивные операции мы оперируем с 2011 года. Это трансуретральная резекция, то есть на предстательной железе мочевом пузыре, а литотрепсию, непосредственно дробление камней в мочеточниках и почках, с 2014 года. И вот этой весной у нас появилась еще дополнительная аппаратура, которая позволяет делать и операции на почках. То есть, по сути, точки нади в урологии по дроблению и удалению камней расставлены на сегодняшний день. С сумскими коллегами мы дружим давно, активно обмениваемся опытом. В чем-то у них опыт больше, чем у нас, в чем-то опыт больше у нас. Поэтому наши встречи всегда очень взаимовыгодны и плодотворны для обеих команд. Вот. Сумчане молодцы. В обласній лікарні говорять, маючи 14 операційних, які працюють в режимі 24 години 7 днів на тиждень, гостро потребують розширення. Саме тому 350 тисяч гривень коштів лікарні цьогоріч спрямували на операційну, де щотижня виконують до 5 операцій з ендопротезування суглобів. А найбільша мрія колективу – новий хірургічний корпус у майбутньому медичному містечку на вулиці Ковпака. Тетяна Полозова, Максим Ткачов, АТВ. Від ідеї до її реалізації. У шостці підбили підсумки проєкту міні-грантів «Екошкола», який реалізувала компанія «Фармак». Школярі відвідали тренінги, підготували екологічні проєкти та втілили їх у своїх школах. Що з того вийшло, дивіться далі. Підтримати фізичну форму і зарядити гаджет без під'єднання до електромережі. Десятикласник Микита розробив унікальний велосипед. За саму виробітку енергії відповідає динамогенератор, який встановлений на заднє колесо. Він включається і, відповідно, виключається. Зараз він включено в положенні. Щоб створити сам процес зарядки, я создал плату стабілізатора, який ограничивает енергію, видаваємо з динамогенератора. Ну і, відповідно,
сделал USB-гнездо, і можна підключати будь-які провода, заряджати телефон. Ще один диво-велосипед Charge Drive розмістили на шкільному подвір'ї. Трохи згодом тут з'явиться розмітка, аби школярі освоювали правила дорожнього руху для двоколісного транспорту. В рамках цього проєкту за грантові кошти ми придбали велосипеди, ми придбали павербанки, всі матеріали для плати, для власне, все, що потрібно було для того, щоб все це зробити. Крім того, матеріали для стоянки – це також за кошти гранту. Цей проєкт виконували учні, які не входять до категорії, яка зветься обдаровані. Це не олімпіадники, але це, власне, ті учні, які мають таку базу знань, яка дозволяє їм втілити в життя і ось такий STEM-проєкт. Кошти на унікальні пристрої для підзарядки, велопарку і майданчик, а це 20 тисяч гривень, учні першої Шосткинської школи виграли у конкурсі міні-грантів від компанії «Фармак». Для дітей провели екскурсії підприємством, організували низку тренінгів з екологічного мислення та конкурс екопроєктів. Свої заявки подали усі навчальні заклади, спонсор профінансував три найцікавіші ідеї. Переможці отримали по 20, 15 і 10 тисяч гривень. І для нас дуже важливо було реалізувати цей проект. Ми відкрили двері нашого підприємства для молоді. Ми робили дуже багато в рамках проекту екскурсій. Ми показували сучасні очисні споруди, які ми реалізували в рамках будівництва міста Шостка. І ми надіємося, що цей досвід, ці знання, які отримали діти, вони надалі будуть застосовувати в своєму житті і будуть впроваджувати подібні проекти. І це, звісно, покращить значно екологічну ситуацію в цьому прекрасному місті, в нашій країні і у всьому світі. Друге місце на конкурсі вибрала ідея восьмикласників Шосткинської гімназії. Діти перейнялися проблемою забруднення води і встановили сучасні питні фонтанчики з функцією очистки. Нашим слоганом нашого проєкту була «Чиста вода – запорука здоров'я». Неможливо пити ржаву воду з ржавих труб, і це не дуже приємно. Та купуємо якусь гадість, це мінеральні води, і це не дуже впливає на наше здоров'я. Тому, коли ми почули про проєкт «Екошкола», ми одразу згадали про нашу воду, і всією командою, всім, кого це стосується, вирішили приймати участь та перемогли. Підтримали юних екологів і батьки. Вони зробили ремонт у куточку для фонтанів, а на стінах незабаром з'являться дельфіни. А от учні 11-ї школи вирішили, воду варто економити і встановили крани з сенсорами. Адміністрація навчального закладу вже підрахувала. Завдяки втіленій ідеї школа щомісяця споживає на 25% менше води. За підсумками проведення проєкту «Екошкола», що тривав 8 місяців, проводять підсумкову конференцію. Ми будемо продовжувати цей проєкт, ми будемо його робити в Шостці. І, мабуть, ми вийдемо за межі Шостки і будемо продовжувати його і реалізовувати по всій Україні. Усіх секретів представники компанії «Фармак» не розкривають. Втім, обіцяють, проєкт «Екошкола» стане ще масштабнішим і цікавішим. Тетяна Мостіпан, Володимир Спасьонов, АТВ. Сумська область – лідер по обсягах фінансування проєктів громадських організацій. А з наступного року, завдяки змінам, ініційованим обласним управлінням молоді і спорту, взяти участь у конкурсі буде простіше. Щороку зростає кількість проєктів, які подаються від громадських організацій. У 2018-му їх було надано 60, реалізовано половину. Термін подачі заявок на наступний рік – до 23 листопада. І тут є зміни. Якщо раніше в переліку проєктної пропозиції вимагалося, щоб громадська організація, окрім самого проєкту, надавала обов'язково копії свідоцтва про реєстрацію, копії виписки з податкової, копії своїх статутів, то зараз всі ці дані знаходяться у відкритих реєстрах, вони не вимагаються. Основні зміни, які були внесені до постанови про конкурс проєктів, ініційовані Сумщиною. Як умова з кожним роком, все менше і менше вимог до самих конкурсу проєктів від Кабінету міністрів України, тобто все більше надається можливості самим громадським організаціям брати участь.
Тепер участь у конкурсі проєктів можуть взяти громадські організації, які були зареєстровані півроку тому. Раніше був обов'язковим дворічний термін. Крім цього, зменшено розмір власного внеску з 25 до 15%. Тепер, якщо у вас конкурсна комісія на старті затвердила вам кошторис, затвердила кошти на конкретні статті видатків, то ці суми і ці статті є вже сталими, вони не повинні змінюватися, за виключенням, якщо ці зміни є край обґрунтовані. Наступного року на проекти виділять 1 мільйон 600 тисяч гривень. З них третина піде на ініціативи національно-патріотичного спрямування. Забороняється надання підтримки на проект, якщо він вже фінансується за рахунок коштів державного або місцевого бюджетів. Також у конкурсі 2019 року обов'язковим буде публічний захист проекту українською мовою. Ірина Коплик, Євген Сердюк, АТВ. Як ми стали добровольцями? У педагогічному університеті відбулася презентація документального фільму про захисників України. Із глядачами особисто поспілкувалися герої стрічки та режисер. Подробиці далі. Студенти, викладачі, громадські активісти, волонтери і добровольці збираються у педагогічному університеті. Сьогодні тут презентація документального фільму «Як ми стали добровольцями». Місяць тому у нас виникла ідея зорганізувати історичний клуб в своєму інституті. Ми хотіли переглядати періодично фільми і обговорювати їх разом із студентами. Але завдяки нашим гостям сьогоднішнім, добровольцям, волонтерам, цей захід перетворився на таке урочисте засідання. Документальний фільм знімали з 2014 року методом кіноспостереження. Усі герої на екрані не актори, а захисники України, що пішли на війну добровольцями. Сьогодні у нас, у наших студентів, викладачів, буде можливість і продивитись цей фільм, а фільм він заснований на реальних событиях тих часів. А саме головне, що у вас буде можливість сьогодні поспілкуватися безпосередньо з акторами того фільму, а це не просто актори, це дійсно живі люди, це наші воїни, наші добровольці, які в ті страшні часи пішли захищати Україну. Автор ідеї – український кінорежисер Лариса Артюгіна. Фільм знімали за волонтерські кошти, а всі його покази – безкоштовні. Я дуже добре пам'ятаю 2014 рік, 23 травня, коли батальйон «Донбас», ще тоді тільки формувався батальйон «Донбас», і він попав у засідку у Карлівці. І це був перший бій, де загинуло п'ятеро наших бійців. А в той день, 23 травня, в мене був день народження. Я була в Києві, до мене прийшли друзі, і це був світлий сонячний день, ми святкували день народження, нічого не підозрюючи. І коли вранці я прокинулась і побачила ці жахливі фотографії з вирізаним серцем і з цими садистськими проявами, я зрозуміла, що от хлопці, яких я не знаю, люди, яких я не знаю, захистили мене фізично. Серед героїв фільму – сумчанин Анатолій Горбенко. Боєць із позивним «Бугор» захищав Україну 2 роки. У 2016-му отримав поранення у Мар'їнці і втратив обидві ноги. Підірвався, що тут? На виході, на керований фугас натрапив. І все. Що було потім? Потім було півроку, півроку шпиталю в Києві, протезування, лікування, операції. Про свій вибір піти на захист держави чоловік не шкодує. Говорить, якщо не я, то хто? А побратимам, які нині перебувають на Сході, зичить мужності. Стійкості, звичайно, щоб вони не розчаровувались. То, що з усіх сторін кажуть, та для чого ця війна, та за кого ви воюєте. Ну, треба розуміти, що воюємо там не за Порошенка, як Ценюка, як багато про це кажуть усі там. Порошенко там те. Ні, воюємо за свою батьківщину, за свої сім'ї, за батьківщину, за Україну. Фільм «Як ми стали добровольцями» відкриває глядачу мозаїку щирих історій українців, які стали героями не лише у кіно. Презентації фільму пройшли в Європі та Америці. У Сумах стрічку побачили вперше. Как только я увидел вот это все, я сюда пришел послужить своей родине и народу. Тетяна Мостіпан, Андрій Чешенко, АТВ. Марш нової армії вперше пролунав у Сумах до Дня захисника України. Біля фонтану Садко відбувся флешмоб за участі військовослужбовців 27-ї реактивної артбригади та академічного хору училища імені Бортнянського.
Святкування Дня захисника України у Сумах розпочинають музичними флешмобами. Незвичний тандем – хор училища імені Бортнянського і оркестр 27-ї бригади – виступає на трьох майданчиках міста. Один з них біля фонтану Садко. Виконуватимемо сьогодні в Сумах. Ми будемо вперше гімн Збройних сил України, який був ще започаткований. Ми певно, що в 90-х роках це був гімном Української повстанської армії, і його вирішили зробити гімном українського війська. Слова гімну – це видозмінений твір «Зродились ми великої години» Олеся Бабія. А сучасну музичну обробку здійснили музиканти під керівництвом Олега Скрипки. Допомогти сумським військовим у виконанні маршу взялися тендітні дівчата у вишиванках. Керівник хору налаштовував їх за власною методикою. Я коли їх тут настроювала на гарний такий характер, я їм казала, уявіть собі, ви всі козацького роду, ви в мене козаки і козачки, ви повинні заспівати так, щоб от зубів відскакувало. Загалом виконали три композиції – «Не за горами», «Армія з народом» та «Марш української армії», який сумчани чують вперше. Ірина Коплик, Андрій Чешенко, АТВ. Традиційний ярмарок до свята Покрови і Дня українського козацтва розгорнули на центральній площі Сум. М'ясну, молочну та сирну продукцію, а ще мед, фрукти, овочі, горіхи, саджанці і вироби ручної роботи презентували понад 80 товаровиробників із усієї області. Подробиці святкового ярмарку дивіться вже за мить. Вже традиційний ярмарок до свята Покрови зібрав на центральній площі Сум товаровиробників із всієї області. Продукцію промислового та сільськогосподарського виробництва презентують понад 80 учасників. М'ясо, ковбаси, сири, усі можливі сорти меду, пряні спеції. Товари для сумчан на будь-який смак. Біля кожної ядки – черга. Свіженька, дивіться. Гляньте. Попробуйте, мягенька, мягенька. Я бачу, я вам... Мягенька. Откуда у вас пирожки? Білопілля. Знаю, що якщо, наприклад, хліб був, якщо намазати маслом і чорною кров'ю, взагалі отличний. Взагалі отличний. А якщо без чорної ікри? А без чорної ікри ще лучше. Ще лучше, да. Тут і каша з печенкою, і мак, і лівер, і все печене, печена картошка, капуста. Ну, все, що тільки треба. Свіжим хлібом із власної пекарні пригощають і сумчани. Я дуже люблю, я домой беру, тому що я за здорове питання. Понимаете, іменно ржана мука, вона виводить всі шлаки у нас з організму. Вона більш полезна. Но многие люди дуже люблять і білий хліб. А з білих би хлібов я порекомендувала вот такой вот, наприклад, чиабат. Тут же великий вибір саджанців для саду та городу – квіти, овочі та фрукти. В таку пору предоставлені зимні. Це всім відома флорина і всім відомий снігний кальвій. Ну, забытое уже, практически нету, потому что уже новые сорта идут. Как бачите, ну, визуально в цьому році людей більше, чем в минулому на подібній ярмарці, навіть більше, чем на пасхальні, тому сподіваємося, що ця практика контакту виробника безпосередньо з покупцем буде збільшуватись і поширюватись. А самі щось вже придбали? Ще ні, тільки вийшов, але вже надивився аджику з Колотопського району, обов'язково придбаю. Цьогорічний ярмарок ще святковіший. На площі українські курені та музики для колориту і настрою. Слід відзначити активність Сумського району, які активно взяли участь і представили до продажу до 30 місць з продажу сільськогосподарської продукції. Найбільш активно продається така продукція, як саджанці сільськогосподарських культур, це, зокрема, плодово-ягідні насадження, а також плодово-ягідна продукція. Це, зокрема, яблука, це груші. Безпосередньо плануємо взяти активну участь і не просто спостерігати за процесом, а і придбати щось до вподоби на святковий стіл. Свою продукцію до святкового столу сумчанам пропонує Горобина – незмінний учасник ярмаркувань. Як її вип'єш, не болить ні голова, ні нога. І я це стою, сумніваюся, як уже взяти.
так. Саме мені губернаторська нравиться. Обязательно. Як же я б тут не стояла, якби не пробувала. А так м'ясо купила, яблук купила. Ну там олія, що то не пам'ятаю. А водки купила обязательно. Мене що відома жде. Я ж повинна прийти. Ну, ще й колбаси ще зайду, кільце візьму. Повний набор. Взагалі, ярмарка, молодці, що таку строїли. Ми дуже раді, що на Сумщині вже є і медовухи, на Сумщині вже є і інші напої, які слабоалкогольні, алкогольні. Ті, що сьогодні радують людей і веселять. І ми раді сьогодні, що ми презентуємо ці напої на нашому стенді, запрошуємо всіх. Я хочу всіх сумчан, жителів міста Суми, жителів Сумської області поздоровити і всю Україну, поздоровити з чудовим святом, який сьогодні в нас є. Це Покрова, це козацьке свято. Також поздравляю з Днем захисника вітчизни всіх, хто до цього має відношення. Дуже чудове свято і дуже чудовий сьогодні настрій людей, які прийшли на цю площу. Серед учасників ярмарку – 10 навчальних закладів області. Бурячок по 8, це домашня картошечка по 5 гривень, по 10 гривень наші домашні із нашого саду, яблучка, калинка і пиріжки. З капустою. Ми представляємо ось наші власного виробництва, коржики, тістечка, це муляжі тортів, ну муляжі, але такі торти готують наші учні, кондитери вже на після закінчення першого курсу. Завітайте до нас, ми запрошуємо всіх на навчання і бажаємо вам гарного настрою, вітаємо зі святом. До прийдешнього свята сумчани готові. Хтось поспішає додому, хтось на роботу. Головне – із гарним настроєм та повним кошиком. Тоня Борзеленко, Андрій Чешенко, АТВ. А на цю годину у мене все. Наші новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі дивіться корисну та цікаву інформацію. Нехай вам щастить. Залишайтеся з нами.